Сьогодні ми вирішили із родинами військовослужбовців зібратися. Сьогодні у нас така дата – День Збройних Сил України і, звісно, День Святого Миколая ми святкуємо. Ми хочемо в цю дату зробити таку молебень про всіх наших захисників, про тих, хто сьогодні нас з вами оберігає в строю, про тих, хто безвісти зник. Ми сподіваємося, що всі вони знайдуться і будуть живі, повернуться до домівок. Про тих, хто наразі перебуває в полоні, в кого дуже тяжка зараз доля, але ми хочемо, щоб ця молебень надала їм якихось сил. Молебень матерів і дружин захисників України проходить у Кафедральному соборі Каспарівської ікони Божої Матері. Ми сподіваємося, що ця молебень надихне і наших воїнів. Ми хочемо помолитися за їх здоров'я, обов'язково за їх здоров'я, за те, щоб Бог їх оберігав. Лілія Першина, керівниця відокремленого підрозділу громадського об'єднання, розповідає, такі заходи вшанування пам'яті захисників відбуваються часто. Це спільна ідея. Ми збираємося доволі часто. В нас проходять групи підтримки на рівному. Ніхто так не розуміє одна одну, як люди, ті, хто проживають і живуть з цим болем і втратою. Ми намагаємося робити групи підтримки у нас щосуботи проходять в центрі, а такі подібні заходи, вшанування пам'яті і будь-які ми намагаємося проводити щомісяця. Під час молебні священнослужитель Кафедрального собору Каспарівської ікони Божої Матері зачитує імена військовослужбовців. Олексій, Андрій, Юрій, Сергій, Інне, Інна, Олег, Наталі. Катерина розповідає, такі заходи підтримують її морально. Вони допомагають, знаєте, якийсь такий пинок, мабуть, дають, що треба якось триматися. Вже не знаєш за що і як, але треба щось робити, якось про себе, про наших захисників нагадувати, так? Збирати родини їх, тому що я розумію, що за такий період довгий, да, от як хтось чекає майже 2 роки, хтось менше, але це дуже важко і складно. Іноді не хочеться ні з ким не спілкуватися, нічого. Хто долучиться до нашої молитви, ми тільки раді, оскільки вона тільки підсилить її силу. І сьогодні таке свято, День Святого Миколая, і ми сподіваємося, що нас він почує і диво станеться, і принесе мир в Україну, до неслухняних прийдуть ЗСУ. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.